Хочете, я вам розкажу помилку, яку я постійно бачу в дизайн-проектах інтер'єру. Це хаос на стінах. Панелі, смужки, рейки, молдінг, декор, дзеркала, LED-підсвітка та ще й бра – все це на одній стіні та ще й з різних світів. І ще бажання заліпити всі стіни в кімнаті, щоб не були порожніми. Як би я зробила? Я побрала одну стіну акцентну для декору, а іншим стінам дала спокій. І важливо у всьому просторі використати одне оформлення з однією історією. Тоді інтер'єр буде виглядати стильно, акуратно і неперевантажено. Якщо хочете, щоб ми розібрали ваш інтер'єр або ваш дизайн-проект, ставте плюс в коментарях або пишіть в директ, і я обов'язково з вами зв'яжусь.